Ваня, Ваня, де у тебе голова? У тебе. У Лялі ось. Є, є. Вірно, молодець. Це заняття у дошкільній групі спецшколи номер 2 для дітей з порушеннями слуху. Відзавтра 12 вихованців дошкільного відділення закладу йдуть на літні канікули. І за словами мами двох дошкільнят Марії Пальчинської, 1 вересня діти можуть не повернутися до навчання. У мене тут навчається двоє діток. Ми, батьки, дізналися, що з 1 вересня може так статися, що наші дітки не повернуться у садочок. І це пов'язано з питанням про фінансування саме дошкільних груп. За словами виконуючого обов'язки директора школи Миколи Міняйла, від розпорядника коштів, а саме обласного управління освіти та науки, про це в школі стало відомо 20 травня. Засновник і розпорядник коштів заклав на цей рік кошти на утримання дошкільних груп лише по серпень місяць. З 1 вересня кошти на утримання дошкільних груп не передбачені. І що мені робити як керівнику школи? Розпочинати процес скорочення педагогів, а на дошкіллі працюють 9 педагогів. Хочу сказати, що у нас тут зібрані педагоги з унікальним досвідом, якого, не побоюся стверджувати, в Житомирській області більше немає. І в Україні таких досвідчених, професійних сурдопедагогів теж дуже-дуже мало. Втрачати такий ресурс було би вкрай образливо і нерозважливо. Ну і батьки ж теж повинні знати, куди їм своїх діток 1 вересня вести на здобуття дошкільної освіти. Ми сім'я глухих. Для нас важливо отримувати освіту, розвивати своїх дітей. Тут, у садочку, цей заклад є єдиним, який дає можливість розвивати наших дітей. З 3 років ми приймаємо дітей, а бажано починати раннє втручання ще раніше, тому що чим раніше навчання почати, тим кращі результати, тим більше шанси на повноцінну успішну реабілітацію. Я як керівник закладу звернувся до Віталія Івановича Бунечка. Я звернувся до основного нашого розпорядника коштів з проханням дати роз'яснення з цієї ситуації, яка склалася. Розпорядник коштів, а це обласне управління освіти і науки облдержадміністрації, прислало мені лист роз'яснення, в якому інформується про те, що бюджетний кодекс нашої держави передбачає утримання дошкільних груп лише сільських, селищних та міських територіальних громад. А так як наш заклад є власністю обласної ради, то якби це порушення. Це давня проблема, яка не залежить від обласної ради, вона залежить від Кабінету міністрів. В минулому році обласна рада приймала звернення до Кабінету міністрів щодо вирішення цієї проблеми. На жаль, Кабінет міністрів не відреагував на це звернення, тому ми обов'язково повернемося до цього питання. І не залишимо дітей. Я розмовляв сьогодні з управлінням освіти, в яких підпорядкуванні перебуває цей заклад. І ми обов'язково запитання розглянемо, винесемо на розгляд уже наступної сесії. Відбудеться вона, я так думаю, що це або липень, або серпень місяць по результатах півроку роботи. Антоніна Тугас, Сергій Базилюк, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.